Головний суддя змагань Анатолій Мікола розповідає, за яким алгоритмом судитимуть спортсменів. Учасник пробігає свою дистанцію повністю. На дистанції він проводить стрільбу, кидання м'яча, вибачте, у дітей, а у їх ножа. І вони при попаданні, їх дають плюс, і вони побігли далі свій участок. Після, хто перший приходить, той виграє цю смугу перешкод. Додає, далі учасники змагаються на ринзі. Суддя змагань Андрій Чудик говорить, цей вид спорту був розроблений силовими структурами. Пояснює, чому окрім виступу на ринзі, учасники повинні пройти смугу перешкод. Для силових структур якраз характерно ведення поєдинку після якогось навантаження. Ще потрібно догнати порушника, от як в випадку прикордонної служби. Спочатку прикордонник повинен догнати того порушника, а потім, якщо порушник чинить опір, то ще й затримати його застосуванням сили. Андрій Магола, який зараз виступає в синьому кімоно, студент Національної академії Державної прикордонної служби. Розповідає, займався боротьбою раніше, з універсальним боєм познайомився в академії. Тут набагато більше потрібно витривалості, тому що в інших видах спорту у вас або один раунд, або два раунди, але немає смуги перешкод. Тут смуга перешкод відіграє дуже важливу роль. Олег Щур, який виступає в червоному кімоно, приїхав з Тернополя на змаганнях з універсального бою вперше. Сам він кандидат у майстри спорту з рукопашного бою. Вирішив поправити себе, перевірити от на цих. Інтересно, типу, не завжди є от така смуга перешкод попробувати. Також тут класика є, рукопашний бій. Суддя змагань Андрій Чудик розповідає програму змагань на 4 дні. Поєдинки відбуваються в версії лайт, тобто після проходження смуги перешкод спортсмени змагаються в рингу з застосуванням прийомів боротьби. Уже 19 до 20 травня змагання будуть проводитися в розділі класичного універсального бою, де будуть в ринзі змагатися спортсмени з застосуванням як ударної техніки, так і кидків, больових та задушливих прийомів. Додає, вік наймолодшого учасника змагань 17 років, найстаршого 38. Діана Колесник, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.